Повернутися додому тільки но відновиться мирне життя. Планують близько 45% українських біженців в Німеччині. Усього ж майже мільйон наших співгромадян знайшли прихисток у цій країні. Такі офіційні дані німецького центрального реєстру. З якими труднощами довелося зіштовхнутися українцям, які утекли від війни до Німеччини? Яку підтримку надає їм місцева влада? І наскільки реально знайти роботу нашим людям в Європі? Продовжуємо говорити з земляками, яких війна розкидала по світу. З нами на зв'язку зараз українка, вимушена переселенка, що нині зупинилася у Німеччині, Христина Ковтун. Я вас вітаю в ефірі. Я вас також вітаю. Христина, розкажіть, коли ви виїхали до Німеччини, це було ваше виважене рішення, чи так склались обставини, що обрали саме цю країну? Це було зовсім невиваженим рішенням. Так склалися обставини. Я до останнього не хотіла виїжджати з України. Виїхала я в квітні, початок квітня це був. Ну, я, напевно, як і більшість, вважала в перші дні. Мені здавалося, що це буде там декілька днів, і ми переможемо, і все буде добре. І що це буде тільки по великим містам. Я знаходилась на той момент у Харкові. На Салтівці, ну, звичайно, що було вже зрозуміло, що Салтівка потрібно виїжджати, як можна скоріше. І я поїхала до бабусі і дідуся своїх, вони живуть в Харківській області, і там перші дні було спокійно. Ну, а потім наші любі, в кавичках, сусіди почали те, що вони почали. І мені довелось виїжджати, я їхала в нікуди. Я не знала, я сіла, я доїхала, як зуміла, доїхала до вокзалу харківського і далі до Польщі і потім в Германію, тому що Польща була перенаселена повністю, там взагалі ну, неможливо було вже зупинитись. Mm-hmm. Так я потрапила до Германії. І в якому місті ви зупинились? І взагалі розкажіть, яка там ситуація із житлом для переселенців з України? Я зараз в місті Карлсруе. Потім, коли я вже приїхала до Германії, тут це якби знайомі нашої родини, вже давно вони виїхали, тут зо 20 років знаходяться тут, саме в цьому місті. І чому я обрала це місто? Щоб була хоч якась допомога там банально з перекладом. Житлом, ну, проблеми. Я зараз уже півроку живу в родині німецькій, мені дуже пощастило з ними, якось я швидко знайшла саме це житло, але на даний момент я розумію, що ну, вже півроку потрібно вже з'їжджати звідси і потрібно шукати ну, якесь власне житло, а з цим проблеми. Ну от зараз я в пошуку, але це дуже важкий процес. А чим ви займалися до війни великої в Україні? І як, чи важко знайти собі нині заняття в Німеччині? Ну, я вже зрозуміла, що моя така кармічна роль – це бути вічним студентом. Харків – місто студентів, ну, таки я вчилась. Потім я отримала ступінь магістра, далі у мене були курси, і я за місяць до повномасштабного вторгнення пішла на роботу. Ну, а потім, коли це все почало, звичайно, яка робота, наш офіс розбомбили в центрі Харкова. І на сьогоднішній день, от, знаходячись тут, в Германії, дуже постає таке питання, мовне питання. Тобто, не знаючи німецької мови, звичайно, знайти якусь нормальну роботу, ну, це дуже складно. І навіть підтвердити свій диплом також потрібне знання мови. Тому на даний момент я проходжу курси мовні, вчу німецьку. Ну і далі буду вирішувати, що робити далі. Тобто без мови там можна працювати на якийсь фізичний труд, та? Лише є для переселенців? Так, так. Ну, обслуговуючи персонал, і то ну, не всюди. Тобто там, ну, навіть, я не знаю, там офіціанткою, звичайно, це потрібно ну, контактувати з людьми і
якщо не знаєш мови, то все можна ставити на цьому крест. А як вас там загалом зустріли німці? Яку допомогу ви отримали від уряду країни? Дуже добре зустріли. От я не знаю, я чула декілька історій, там що кажуть, що там німці не дуже задоволені потоком українських біженців, тому що вони якби живуть на їхні податки і таке інше. Ну не знаю, мені чи то мені так щастило з людьми, які мені зустрічаються на моєму шляху, але це ну дуже. Дуже позитивні люди, дуже мені допомагали. Я приїхала сюди в такій депресії, просто жити не хотілося і все. Ну, просто життя закінчилось. І вони як могли підтримували, ну, дуже допомагали. Стосовно допомоги уряду, спочатку я оформилась тут, ну, такі, як і всі українці, які приїхали, є тут таке поняття соціалант. Декілька місяців ми були на забезпеченні цього соціаланту, а потім на початку літа всіх перевели до джоб-центру. Джоб-центр – це така організація, яка займається і виплатами по безробіттю, і пропонує вакансії. Там можливі, ну знову ж таки, ви розумієте, які це вакансії на даний момент. Можна через джоб-центр, щоб джоб-центр оплачував оці мовні курси. І тоді, якщо ти вчишся мовні курси, там півроку тривають, і от ці півроку джоб-центр оплачує мовні курси і ну, роботу не пропонують, тому що ти якби на курсах. Далі вже, якщо будеш ну, більш-менш орієнтуватися, знати мову, то будуть інші вакансії, які вони будуть пропонувати. Ну, краще. В Німеччині доволі часто проводяться акції на підтримку України. Розкажіть, ви їх відвідуєте і взагалі в Карлсрує також їх проводять? Як часто? Ви знаєте, саме в Карлсрує я не бачила таких масових якихось заходів. Перший час мені взагалі з дому не хотілося виходити. На даний момент вже немає. Це якісь поодинокі акції. Зустрічається символіка українська, прапори українські. Це так, це є. А от масових таких от ну, заходів я не бачила. Але є фонди. Це те, що я знаю ну, з власного досвіду. Прогулюючись центром міста, побачила там такі тенти, і спочатку там один чоловік підійшов, почав говорити німецькою, звичайно, я його не зрозуміла. І він сказав, ну, запитавши, звідки, я відповіла, з України, і він покликав іншого хлопця, який виявився українцем, який приїхав навчатись сюди незадовго до війни. Він приїхав навчатися в технологічний інститут, і зараз, і він ще харків'янином виявився. І ми так добре поговорили, він розказав про цей фонд. Фонд займається допомогою дітям українським біженцям. І ти можеш робити ну, один раз якийсь внесок зробити, можна щомісячно оформити внесок. Ну і допомагати цьому фонду. От за цей фонд я точно можу сказати, що от є таке тут саме в Карлсрує. Це саме дітям, які зараз живуть у цьому місті, чи взагалі по всій Німеччині допомагає цей фонд? Дітям, які так, які приїхали, які живуть в цьому місті. Тому що дуже багато, ну, в Карлсрує насправді дуже багато українців. Я чую нашу мову всюди. Окрім цього, мабуть, є ще якісь центри, да, допомоги, де можна піти, взяти якісь харчові набори. Так, так. Ну, типу, волонтерські такі центри, і, в принципі, так, там є допомога така, ну, гуманітарна якась допомога, так, вона також є в таких центрах. А як часто ви спілкуєтеся з місцевими жителями? Що вони знають, кажуть, думають про війну Росії проти України? Ну, знову ж таки, мовне питання, я ще не можу там якось з ними спілкуватись більше. Ну, хоча молодь, вона спілкується англійською мовою. Більш старше покоління, тут проблема. Вони в основному тільки німецькою.
спілкуючись з молоддю, там, що вони мене розуміли, як я їх розуміла, ну всі, ні одного я не бачила, щоб хтось там у когось була там якась проросійська риторика. Всі абсолютно проукраїнські. Так, можливо, не всі знають, там, які на даний момент окуповані території, які звільнені, де там, що ну, в таких подробицях вони не орієнтуються, але вони знають, що, що таке Україна, що там війна, і війна з Росією, і вони повністю підтримують Україну. За Харків, коли я казала, деякі люди, от 50 на 50, одні там у Харків, так, звичайно, ми знаємо Харків, а інші так, ну, не, з нерозумінням таким, де це Харків. І коли я казала, що це поруч з Луганськом, вони такі, а, Луганськ, Донецьк, тобто вони знають і про події, які відбувались, ну, вже давно тягнуться. Тобто вони в курсі цих Христина, подій. Ваша почесна і... місія зараз, поки ви там, розповідати німцям про війну в Україні, щоб всі там знали, що таке Харків, що таке Херсон, де це знаходиться. І розуміли, що насправді відбувається в нашій країні. Христина, до речі, що плануєте робити після перемоги, яка вже буде скоро? Я впевнений в цьому. Залишатися в Європі будете чи повертатись додому? Ні, я хочу повернутися додому. Це моє серденько. Я не можу жити без серденька. Я дуже люблю Україну. Я повернусь. Я вам бажаю, щоб це сталося якнайшвидше. Щоб ви повернулися, всі інші наші вимушені переселенці, які знайшли прихисток не тільки в Німеччині, по всьому світу, скоріше повернулися додому відбудовувати нашу країну. Дуже вам дякуємо за розмову, а ми продовжуємо ефір.